Новини Вінниччини. Екватор робочого тижня. Якими подіями запам'ятався цей день, знають мої колеги. Традиційно для вас вони зібрали лише найважливішу та найцікавішу інформацію з життя регіону. Тож далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Довідка замість лікарняного. Бланків немає, а без них – виплат. Що робити у таких ситуаціях? Весна, бракує вітамінів. Мікрозелень вам на допомогу. І традиційно розпочинаємо випуск із інформації щодо ситуації із коронавірусною інфекцією в регіоні. Так, на Вінниччині за минулу добу коронавірус вперше виявлено у 562 осіб, зареєстровано 25 летальних випадків. Впродовж минулої доби всіма лабораторіями області досліджено 2531 зразок на COVID-19. На даний час хворіє 21200 осіб, з них 793 дитини та 780 медпрацівників. Лікарні області завантажені хворими на COVID-19 на 65%. Загалом на стаціонарі перебуває 2260 пацієнтів. З них із підтвердженим коронавірусом 1833 хворих та 427 із підозрою. І про ситуацію із вакцинацією в регіоні. Станом на ранок 7 квітня щеплення проти COVID-19 отримали 14130 осіб. Захворіли і залишились без зарплат та лікарняних. У Вінницькій області склалась напружена ситуація з бланками листків непрацездатності, тобто лікарняними. Замість них видають довідки, які лише підтверджують факт відсутності працівника на роботі з поважної причини. Однак із такою довідкою отримати грошову виплату неможливо. Що робити, коли захворів і замість листка непрацездатності отримав довідку, коли виплатять лікарняні тим, хто вже перехворів, і коли МОЗ забезпечить медзаклади Вінниччини необхідними документами, Ірина Кальченко розкаже. Довідка про відсутність на роботі з поважної причини замість офіційного лікарняного. Така ситуація склалася наразі у медзакладах Вінниччини через відсутність листків непрацездатності. Як виявилося, без такого документу людина, яка хворіла на стаціонарі чи вдома, не зможе отримати грошову виплату від фонду соціального страхування. Для людей багатьох це дуже велика проблема, тому що дійсно вони і хворіють, на це потрібні кошти, на ліки, і плюс не можуть працювати. Це має держава якось врегульовувати. Зараз і виходить, навіть ті довідки, які отримали раніше, по ним вже не виплатять лікарням. Ігра на виживання в нашій країні, ігра на виживання. Бачите, зробили як. У лікарнях намагаються заспокоїти пацієнтів, мовляв, згодом довідку можна буде обміняти на лист непрацездатності і нарешті отримати гроші. І пояснюють, відсутність бланків може бути пов'язана із впровадженням електронних лікарняних. Проте вінничани двояко ставляться до такого новаторства, оскільки більшість залишається у скрутній ситуації. Наскільки я знаю, то лікарям і зараз важко справлятися з тими документами, які зараз є в них в обороті. Не знаю, якщо воно буде працювати так, як то, в принципі, це було б зручно. Напевно, думаю, що в даний час, коли коронавірус, то, напевно, добре, коли є електронні листи. Багато нас в країні працює людей неофіційно. А щоб працювати офіційно, то не вистачає робочих місць нам взагалі. Зарплати з нашими, тільки під заробітки, самі бачите. Юристи пояснюють, для того, щоб отримати грошову виплату за період лікарняного, в першу чергу потрібно звернутися у фонд соціального страхування. Відповідно до закону про загальнообов'язкове соціальне страхування передбачено, що отримати лікарняні ми можемо лише впродовж року з дня виходу на роботу. Має бути факт того, що працівник хотів отримати цю компенсацію, а отже він звертається з заявою до фонду соціального страхування. На цій заяві, на іншому екземплярі, фіксується те, що ви звернулися, ставиться дата, підпис, відмітка про отримання цієї заяви, і потім у вас є на руках підтвердження, що ви бажали отримати такі кошти. Листки непрацездатності закуповує МОЗ. У департаменті охорони здоров'я кажуть, найближчу закупівлю планують на травень поточного року. Відповідно, грошові виплати вінничани отримають із запізненням.
На даний час ще немає з боку міністерства або Національної служби здоров'я електронної форми затвердженої, оскільки для цього це має бути постанова Кабінету міністрів і зміни до певних законодавчих актів. Нас завірили абсолютно, що кошти є в фонді і як тільки будуть листки непрацездатності, одразу будуть виплати. Наразі ситуація залишається незмінною. У департаменті охорони здоров'я кажуть, проблему відсутності листків вирішують. Наразі громадяни отримують виплати за лютий. Ірина Кальченко, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина. Шість років за ґратами – таке покарання призначив Вінницький міський суд 23-річній дівчині, яка продавала наркотики. Психотропні речовини вона збувала шляхом закладок, клієнтів знаходила через мобільний додаток. Затримали правопорушницю в листопаді минулого року. Під час поверхневого огляду поліцейські виявили у неї згортки з амфетаміном, а у її помешканні – пакет забороненою речовиною та ваги. На момент затримання підозрювана вже перебувала під слідством за аналогічний злочин. Суд визнав обвинувачену винною у вчиненні злочинів та засудив її до 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. По вулиці Нагірній, місті Вінниці, працівниками сектору кримінальної поліції, лівобережного відділення поліції, була зупинена 23-річна громадянка, яка помітно нервувала та встановила оперативний інтерес. При спілкуванні та в ході поверхневої перевірки останній було виявлено та вилучено 17 паперових згортків з порошкоподібною речовиною білого кольору. Домоволодіння останньої виявлено також пакет з наркотичною речовиною. І в подальшому вона добровільно показала місця, в яких ще сховала 12 згортків паперових з порошкоподібною речовиною білого кольору, також в районі Старого міста. У Вінниці через похолодання продовжили опалювальний сезон. Дату відключення теплоносія у місті відтермінували до 12 квітня. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Вінницької міської ради. Нагадаємо, раніше опалювальний сезон мав закінчитися 7 квітня. Однак через похолодання його перенесли. Щоправда, мова йде лише про опалювальний сезон у багатоквартирних будинках. Виняток – заклади охорони здоров'я, освіти та соціального захисту. Ці установи відімкнуть від опалення згідно заявок їх керівників. Газовики зафіксували пошкодження мереж газу. Значно почастішали пошкодження газопроводів сторонніми особами при проведенні земляних робіт. Повідомляють газовики. Лише за останній місяць на газових мережах Вінниччини сталося 4 пошкодження підземних мереж внаслідок виконання земляних робіт без погодження з АТ «Вінницягаз». Зокрема, 2 випадки у Вінниці, ще 2 у Козятині та Ладижині. Як наслідок, вимушена аварійна зупинка подачі газу споживачам, невідкладний ремонт пошкоджених ділянок мереж. Після цього має бути проведена перевірка мереж на герметичність та пуск газу споживачам. Усі витрати відшкодовують винні особи. Крім того, сплачують штраф. Регулятор затвердив умови річного контракту на газ для населення з 1 травня. Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг НКРЕКП, остаточно затвердила постанову, що регулює умови річного контракту на постачання газу для населення, який за замовчуванням отримують всі споживачі з 1 травня 2021 року. Тобто ціна буде встановлена на рік і не може змінюватись в сторону збільшення. Щоправда, яким буде тариф на сьогодні – невідомо. Регулятор зобов'язав постачальні компанії оголосити вартість блакитного палива на своїх сайтах до 25 квітня. За прогнозами експертів, постачальники газу запропонують населенню в рамках річного контракту ціну на газ, що перевищує 8 гривень за кубічний метр. Вітаміни, які ростуть просто на балконі, мікрозелень набуває все більшої популярності серед українців. Придбати її можна у звичайних магазинах та додавати у свій раціон. Також рослину можна вирощувати просто в домашніх умовах. Чи справді це корисний замінник звичайних овочів? Та як виростити мікрогрін просто на кухні, Владислава Підлісна дізнавалась.
Маленькі зелені паростки замість звичних овочів – горошок, цибуля, редис чи сонячник – все це можна замінити мініатюрною рослиною. Лікарі кажуть, ростки у вигляді саме мікрозелені мають більшу користь та поживність. В такому боксі вони зберігають максимальну свою енергію і максимальну свою поживну цінність. От, і вживаючи таку молоду рослинку, ми вживаємо в 40 разів більше вітамінів, поживних речовин, мінералів, ніж у звичайному овочі. Мікрозелень можна виростити та вживати у будь-яку пору року, і вона не змінюватиме свій насичений смак. Ба більше, для повноцінного харчування мікрогріну потрібно їсти значно менше, аніж простих овочів. Наприклад, салат свіжих овочів, зелені нашої, так, з ринку чи з магазину, нам потрібно його набагато більше, там 350 грам, наприклад. А мікрозелені – це всього лиш навсього 50 грам на добу. Щоб виростити мікрозелень вдома, необхідно мати насіння, лоток та спеціальний коврик. Найкраще це робити з редисом, сонячником чи горошком, адже вони не потребують особливих умов зберігання чи спеціального світла. Коврик ліниль, він замочується в воді перед посадкою спочатку. Ось. Потрібно замочити такий коврик, віджати його, але щоб також достатня кількість вологи залишилася на ньому. Рівномірно розрівняти по боксу. Попередньо замочене насіння рівномірно розсіяти в боксі. Додатково його можна ще раз змочити водою. Далі щільно закрити посудину та помістити її у темне тепле місце. Лише за 5 днів зерно проросте, і тоді його можна буде перемістити, наприклад, на підвіконня. Готовий паросток на смак нічим не відрізнятиметься від справжнього овоча. Це на 5-й день. Далі такий вигляд. Він буде мати ваш горошок на 6-7 день, це на 8 день, це 9 день і це 10 день, тобто це буде готовий горошок до споживання. Окрім того, що мікрозелень росте дуже швидко, за нею не потрібно доглядати, як за звичайними овочами. Рослина також не має жодних протипоказань та необхідності в термообробці перед вживанням, а додавати її можна і у салати, і на канапки. Владислава Підлісна, Олександр Скришевський, телеканал Вінниччина. Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:00. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.